Братська могила по вулиці Ботанічній – одна з найбільших у місті. Тут захоронено 400 солдат. Покласти квіти та вшанувати пам'ять загиблих героїв напередодні Дня Перемоги прийшли представники влади, військові та ветерани. Ми приближаємося до даті святой для нас, ювілейний, 70 років великої перемоги, великої Отечественної війни, великого нашого народу. Естественно, настроение такое двоякое. С одной стороны, мы скорбим о павших в боях за свободу и независимость нашей Родины, а с другой стороны, мы чествуем подвиг нашего народа. І в знак того, що про подвиг не забувають та пам'ятають, всі присутні зайнялися посадкою кущів спіреї. Їх надав за власною ініціативою Житомирський лісгосп та Слов'янське лісне господарство. Пліч-опліч молоде покоління військових та ветерани займалися висадкою зелених насаджень. Нинішні війни пам'ятають про війни тої війни, як я була в свій час, боролася з нацизмом, фашизмом і перемогли війни. Сьогоднішні воїни теж воюють, вони теж перемагають, але вони не забувають, що є такі дати, як 8 травня – це був останній день війни, а 9 травня – це перший був мирний день, який наступив в Європі. Акцію озеленіння проведуть і на інших братських захороненнях. На території пам'ятника, де дозволяє ще посадка, ми об'їхали, посмотрели і вирішили висадити на трьох пам'ятниках. Саженцы, деревья и кустарник. Памятники Карнаухова мы высадили рябины, так как там сквер и место такое центральное, рябины очень красивые. И на территории памятника Соболевки, это лесная зона, собственно говоря, поэтому решили посадить дубы, сделать красивую там дубовую мини-рощу.